Сільські будинки культури в Ізерської ОТГ – це центри суспільного та культурного життя у населених пунктах громади. Місце об'єднання близьких за духом людей. Все тому, що культура – це не тільки великі міські театри та музеї. Її джерела – в багатофункціональних культурних центрах та сільських будинках культури. Однією з родзинок Любопілю та осередком культурного виховання є саме будинок культури. Про це розповідає його директор Тетяна Сливець. Танцювальний дорослий, танцювальний малеча, співучий дорослий, співучий маленький в нас, художнє слово, це і ведучі, це і вірші. Займається близько 30 дітей, до свята більше, бо більш за є канікули, діточки приїжджають і вони теж хочуть приймати активну участь у святах. Занедбаними без ремонту, дуже холодними та непридатними для використання. Такими у спадок будинок культури отримав приміщення, які межують зі сценою. Це танцювальна зала та кімната для зберігання костюмів. Зараз їх важко впізнати. Капітальний ремонт, нова стеля і підлога, металопластикові двері – все це до вподоби очільнику Любопільського старостинського округу Олександру Рембачу та директору будинку культури Тетяні Сливець. Сільська рада виділили були кошти на сесії для проведення ремонту. Якщо взяти, в принципі, сам будинок культури, то я враховую, що він в нормальному стані. То іменно на сцені кімнати, які в нас тут є, танцювальна кімната і кімната для зберігання костюмів, вони у нас потребували ремонту. На сьогоднішній день ми ще працюємо з бюджетом своїм. Кошти були наші, 138 тисяч сам ремонт кімнат обійшовся, і були виділені кошти на придбання шафи для зберігання костюмів. Більш-менш утеплення зробили кімнат, покрасили, підлогу зробили. Стелю зробили, вставили дверцята, які будуть вихід у нас пожарний і на вихід, і на сцену, нові двері. Це для того, щоб і пожарна, і для пожарної безпеки, і для того, щоб можна було вийти дітям на двір. І теж, коли літо, то щоб було якесь було провітрення кімнат. Будинок культури функціонує постійно. Навантаження, звичайно, зростає саме напередодні новорічних та різдвяних свят. Творчі колективи тут старанно готуються до вітання численних гостей та концертних програм. Тепер сучасна апаратура, а це мікрофони, колонки, акустичні системи та прожектори допоможуть проводити заходи на найкращому рівні, кажуть Олександр Рембач та Тетяна Сливець. Ми зверталися до фонду Ставніцера, було виділено 6 тисяч гривень і 6 тисяч додали місцеві підприємства. Досить нормальна музична апаратура, і колонки, і мікрофони, і пульти, мікшерські, є комп'ютери. Ну, то є, потребує ще, тому що ну, ми ж враховуємо, що сільський будинок должен працювати. Ми хочемо проектор і екран. Дуже багато в нас є інформації. За 9 років, що я відпрацювала, дуже багато інформації. Зробили б ми якийсь такий презентабельний концерт, презентували б всі фото і відеорепортажі. Ентузіазм працівників культури допомагає у роботі, тому і надалі Любопіль зосередить увагу на розвитку культури. А зараз тут готують прикраси для ялинки та загадують нові бажання в очікуванні новорічного дива.